я забуду кое-яку першого вірша. То були такі, ну, начитані. Ми робили на дубі, на циркулярці там. Тут де діти були, як, ну, сільрада була. Там був лісництво. Робили на той кльопку, де на почки потискали, вирізували. Ну, не до нас було багато таких, то стануть один другого, скажу, сміювати, хто газету читає. Та тут один раз, другий раз, так до мене, так третій, а й вижу, вже візьмуть мене під ноги, вижу. А то вже, коли лише раз що-небудь, то зараз вже тебе то понизити будеш. Такі, ой, думаю, чекай. А він більше якось заперерив, та й той такий був начитаний, дуже все любив газети читати, фіки, і, ну, франківську. Не розказуйте, а? Не розказуйте, будь ласка. Та ні, я не буду розказувати. Чого? Ні, бо то. То тобі таке, тобі. Та й він вийшов, став читати, та й про мене. І питання він так було. Там він Тоняка, там Павлика, а моя теща була трошки так шепеліла. Та він пропив, то значив, ай, думаю, чекай, то раз, другий раз. А я там собі за станком, та собі думаю, та й зложив вірш. Та він вішу та й читає, а тепер кажу, прочитав, а тепер давай, кажу, то я розкажу. Я як розказав, всі попадали. Ну, як було молодих, то 10 чоловік. Ну, всі попадались, регучи, давай, стяну. То я став, я нічого не туди. Приходив щось три рази до мене, аби я більше не той не розказував. А так то я вийшов в положенні. То добре, що вам так все складають слова до купи, що получається вірші. А так. А та як на борові рухи на горі, то одної минути не була, співав всякі пісні, всякі, я туди, москальські такі, наші всякі пісні. А тепер то старість вже.